Постійні маніпуляції з боку Російської Федерації свідчать, що якою б щирою не була позиція України, Мінські домовленості від 12 лютого використовуються Росією виключно як чергова димова завіса для знищення української державності, свободи і демократії. І це наш спільний з вами виклик. На території Російської Федерації до цього часу незаконно утримуються українські громадяни, включаючи нашого колегу, народного депутата України, члена Парламентської асамблеї Ради Європи Надію Савченко, яка вже голодує на сьогодні 74 дні в російській тюрмі. Я вдячний депутатам Європейського парламенту за їхню активну позицію та ініціативи, спрямовані на її звільнення. І закликаю вас не зупинятись. Тільки нарощування тиску на Росію з боку міжнародної спільноти може вимусити її зупинити агресію проти України і її громадян. Шановні друзі, хочу перед лицем Європейського парламенту наголосити на чіткій позиції України. Наша держава не бачить альтернативи саме мирному врегулюванню ситуації. Однак розв'язання цієї небезпечної європейської кризи залежить насамперед від російської сторони, яка змарнувала вже не одну нагоду довести свою відданість миру не словами, а реальними вчинками. Для залучення Росії до справжнього діалогу потрібні потужні мотиваційні заходи. По-перше, збереження чинного санкційного режиму та посилення секторальних обмежувань. По-друге, здійснення постійного дипломатичного та політичного тиску на Кремль. Мені, можливо, теж не подобається слово «тиск», але ми маємо це робити, щоб зупинити агресора, зупинити вбивства. По-третє, надання Україні всебічної допомоги та конструктивної підтримки. Особливо гостро стоїть питання підвищення обороноздатності і надання Україні, підкреслю, розумної і тільки оборонної зброї, щоб оборонятись на території України від російської агресії. Лише за цієї умови Кремль усвідомить здатність України ефективно протистояти російській агресії. Сподіваюся, що Європейський парламент підтримує такий підхід.